Вчора всі засоби масової інформації пролетіла заява Путіна, що він погоджується на введення миротворців. Що це значить? Це значить, що санкції почали діяти, військове вирішення конфлікту на даному етапі, перемоги своєї на даному етапі він не бачить, і він хоче, не втративши свої імперські амбіції, придумати якісь фейки, щоб послабити економічну ставку. Що таке миротворці в нашому розумінні? Да? Миротворці в нашому розумінні – це не російські, не білоруські, не узбекські, не казахські збройні сили, які виконують перший пункт – контроль державного кордону і блокування поставки зброї і військової сили на територію окупованої Російської Федерації. Що таке у миротворці в баченні агресора? Це російські війська в голубих касках, які стануть на лінії розмежування, і він буде доповідати світовій спільноті. Мир наступив, знімайте санкції. І хай Україна там проводить вибори і вибирає, там вже Гіві з Моторолою вбили, ну там якісь наслідників до Верховної Ради України. Оце є дві стратегії. Стратегія агресора і стратегія цивілізованого світу і нас. Ми вимагаємо повне очищення окупованих територій від російських військ. Путін шляхом проплачених ЗМІ на Заході, шляхом своїх агентів всередині України, в тому числі з депутатськими мандатами, розказує, що я миротворець, що мир наступив, знімайте санкції, і хай Україна під дулами автоматів уже не 1-го і 2-го армійського корпусу резервного Російської Федерації, а під дулами автоматів, так називаємо миротворчої бригади, яка захоплювала Південну Осетію, проводить там вибори. Дві стратегії, дві концепції. В зв'язку з цим я пропоную на комітеті розглянути заяву Комітету Верховної Ради України щодо вчорашніх заяв президента країни-агресора Путіна. Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони висловлює занепокоєність спробами маніпуляції російським керівництвом питання особливостей перебування можливої миротворчої місії ООН на Донбасі. Для України є неприйнятним обмеження дії миротворчого континенту, лінію зіткнення, оскільки це унеможливлює контроль та запобігання переміщення зброї, особового складу бандформувань та регулярних підрозділів Збройних сил Російської Федерації через непідконтрольну ділянку українського кордону з Російською Федерацією. За умов збереження каналів насичення окупованих територій зброєю та особовим складом з території Росії, виконання завдань миротворчої місії є неможливим.